Вітаю, ви дивитесь програму «Відзеркалення». Я Оксана Пількіна. І сьогодні в програмі мова піде про користь сезонних плодів, ягід, дерев і трав. Про те, що підготувала для нас природа, розкаже президент товариства «Зелена планета» Наталія Зимна. Я рада вас бачити у цій студії. Доброго здоров'я вам і нашим глядачам. Я дякую вам всім за те, що ви надіслали нам подяки з панією Оксаною, за те, що ми попередили вас, аби ви не користувалися тим, що розповсюджували шахраї. За допомогою мого портрета, мого імені, розповсюджували всякий непотріб, від якого страждали люди. Добре, дякую вам за розуміння. І, звичайно ж, будьте дуже уважні і обережні щодо свого здоров'я. Не довіряйте будь-кому. І так, що нам зараз готує природа? Так. Вже є сезон, відкрився полуниці, черешин, яблук, ну ще яблука, мабуть. Місяць червень, він так і називається, червоний місяць, найкращий, найквітучіший місяць року. І, звичайно, починається він із красивих квітів. Квітує троянди, півонії, квітує жасмін, король ночі, квітує все зело, яке нині на порі, вказує природа про те, що воно дуже і дуже цілюще. Але ми, як малі діти, коли щось бачимо у природі або на столі, то рука тянеться до чогось яскравого і смачного, а відтак і корисного. І нині ми, звичайно, маємо такий багатий стіл, оскільки у нас є полуниця. Полуниця, думають всі, мабуть, що це просто десертна ягода. Це неправильно. Полуниця – дуже і дуже цілюща ягода. І всі ті, хто перехворів на виразку шлунка 12-палої кишки, кого гіперацидний гастрит, а він загострюється весною, а ми якраз у цьому році пережили таку непевну весну, із перепадами тиску, перепадами температурних режимів, і дощиком, і холодом, одним словом, потерпів трошки наш організм від загострення тих хронічних захворювань. І ось у кого була виразка 12-палої кишки до полуниці. Ті, у кого понижений апетит до полуниці. Дітям треба давати полуницю. Іноді мами кажуть, що від полуниці у дитини виникає алергія. Але треба не звинувачувати алерген. А тут алергеном може бути те насіннячко у полуниці, жовтеньке, дрібненьке, яке подразнює слизову оболонку у дитини. Отже, треба тоді вичавити сік і без цих насінинок давати дитині. Дитина повинна обов'язково наїстися полуниці для того, щоб підвищити захисні сили, тобто імунітет. Ну і потім багато має ця ягода вітамінів, мікроелементів, адже дорослі знають, що полуниця рятує хворе серце. Всі гіпертоніки, в яких підвищується тиск, особливо навіть вночі, чи це серцевий тиск, який вдень від нервової системи підвищується, чи це той тиск, який підвищується з вечора до ранку, тобто нирковий тиск почечний, то до полуниці полуниця дуже добре лікує всю сечостатеву систему. І тому ми пропонуємо тим, у кого хворі нирки, у кого порушений солевий обмін. Адже вона лікує подагру також, виводить солі сечової кислоти. Отже, полуниця та ягода на порі, ну, Бог так послав. Природа, матінка, вклонилася нашому здоров'ю і дала нам таку допомогу, щоб ми після весняного цього часу, такого перехідного, щоб ми зміцнили свій організм і були здорові. Пані Наталя, а скільки слід з'їдати от полуниці, скажімо так, на добу? Є добре, якась що... корисна ви доза, ви знаєте, добре, норма? Що не треба з полуниці робити якісь ліки. Її треба просто вживати до схочу. Наснажити свій організм всім тим, що є у полуниці. Потім, мабуть, ми не знаємо про те, що полуниця – дуже сильний бактероцидний засіб. І якщо, наприклад, у дитини болить горлечко, можна вичавити сік із цієї ягоди, розвести водичкою, розбавити і дати дитині пополоскати ротову порожнину. І ангіна проходить. І всі запальні процеси, ясно, наприклад, коли запалені, коли в роті от, бувають такі, знаєте, і грибкові ураження, полуниця, сік її допоможе дуже добре. Можна робити відвари, але краще вичавити сік і з водичкою розбавити і полоскати ротову порожнину. Навіть якщо є якісь подразнення на шкірі, то також можна полуницею користуватися, а дівчата всі. Та як же вони спокон віків користувалися полуницею? І веснянки
виводили. І всі подразнені на шкірі. Маску робити також жінці дуже і дуже легко. Взяла полуницю, розтовкла її так, подрібнила, розтовкла. І ту масу наклала на обличчя на 15-20 хвилин. Змила теплою водою, ополоснула холодною. Ось вам і краса. І веснянок немає, і рудих плям. У дівчат молодих, веснянки, у жінок старшого віку, там є такі, знаєте, руді плями, всякі різні. Полуниця допоможе вивести ті плями. Вони посвітліють, побіліють і зникнуть геть. І ще, знаєте, ще тільки от не відійшла полуниця, а вже на порі у нас пішла черешня. Черешня, ягода, звичайно, яку полюбляють багато хто. Навіть той, хто не любить полуницю, більше поважає черешню. Черешня також дуже така, знаєте, багатогранна, багатостороння ягода, яку треба знати, що коли вживати. І завжди я от раджу до 15 червня, до половини, до 20 червня назбирати листя цієї ягоди, листочків із дерева. Назбирати для того, аби лікувати артрити. Листочки. Одна столова ложка подрібненого листя із дерева. Черешні. Так, із черешні. Подрібнити, заварити склянкою окропу, по чверті склянки випити 4 рази на день. І таким чином нормалізується солевий обмін, пролікуються нирки, бо і полуниця, і черешня налагоджують солевий обмін в організмі. Лікує дуже добре ниркову всю сечостатеву систему, підсилюють функцію нирок, очищають їх, виводять надлишки тієї рідини, яка відкладається в організмі. І чому кажуть, от поїла черешню, і ви знаєте, таке гарне сечовиділення, і відчуває, як зменшився живіт. Від полуниці і від черешні дійсно таке. Казала одна жінка, навіть ніколи не думала, що не треба ковтати якусь пігулку для того, щоб зменшився живіт і щоб рідина та вийшла з організму і зникли напряки. Наїшся полуниці, а за нею черешні, і таким чином виведеш все те лишнє в організмі. Станеш струнким, гарним дуже. Ну і потім вже відкладаються ще солі, то вони виходять обов'язково. Навіть камінці подрібнюються і дрібним піском виходять з організму. І ще, ось я сказала, що черешневе листя треба збирати. Ну, ми говорили минулого разу, що треба збирати листя із груші для того, щоб лікувати чоловікам статеву залозу, простатити аденоми, столова ложка на склянку окропу, листя груші. Також у червні треба зібрати. Листя черешні лікує артрози, а оці плодоніжки, та їх ніколи в житті ніхто не викидав. Вони цінуються іноді навіть більше, ніж сама ягода. Тому що вони лікують сечокам'яну хворобу, тобто ті камінці, які відклались у нирках, в сечовому міхурі, в сечовідниках і навіть у жовчовому міхурі. Столова ложка на склянку окропу, подрібнених плодоніжок, заварили, випили по чверті склянки і розсипаються ті камінці. І виходять вони, і лікарі навіть дивуються. І сама людина каже, ліків ніяких не приймала. І Бог його знає, від чого ті камінці зникли. Це особливо ті, які утворюються від оксалатів, від уратів, від фосфатів, трипельфосфатів і карбонатів. Ті камінці дуже добре виходять. Якщо там оксалати, то вони трошки важчі, бо вони такі, знаєте, тверденькі дуже. Тоді треба шукати вуса винограду. Чайна ложка на склянку окропу, подрібнених вусів винограду, попили по чверті склянки, і оксалати вискакують цілі. Ті вже не подрібнуються на пісок, бо вони дуже і дуже тверді. Але вони невеличкі і гладенькі, як морська галька, і вони вискакують самі. Ну, яблуко тут у нас лежить, звичайно, воно не на порі, але я хочу нагадати, що коли є склероз, то саме шкірка яблука, висушена, подрібнена, чайна ложка вранці на ще серце, запити теплою водою, і потроху, але дуже впевнено, вичищаються судини, оті бляшки холестеринові,
тікають із судин, ніби, знаєте, ржавчина із труби, отак от той холестерин очищається, і судини стають еластичними, кровообіг нормальний, в ухах не шумить, голова не болить, тиск не підвищується. І коли роблять аналізи лікарі, то кажуть, у вас холестерин зайвий. Немає його, він нормальний у вас і дуже добрий, бо без холестерину людина також не може жити. Ось я хочу нагадати нашим глядачам, щоб вони пам'ятали, що ці ягоди на порі, їх треба вживати стільки, скільки потрібно для організму. Вже, ви знаєте, коли організм насититься, він вже не може з таким апетитом вживати ці ягоди. Для того, щоб знати, що ще можуть ці ягоди, ті трави, які ми сьогодні показуємо, можна прочитати в газеті «Зелена планета земної». Можна її переплатити на друге півріччя. Газета дуже цікава, дешева, і виходить вона двічі на місяць, тобто на два тижні один раз, щоб людина встигла прочитати, зрозуміти, не лінуватись, застосувати і відчути оту цілющу дію природи матінки нашої, серед якої ми живемо. І завжди, коли от зустрічаюся з вами, з нашими глядачами, завжди хочеться бігом-бігом прибігти і розповісти, щоб люди нічого не прогавили, нічого не пропустили, що на порі. На порі, от я говорила раніше про акацію. Акація ще зовсім не відцвіла, і ті, в кого вени на ногах великі, то треба зібрати ще квіти, листя акації, покласти в банку, залити горілкою, потерти туди лимон, настоювати 3 тижні і потім натирати, змащувати знизу до гори хворі свої судини. Зараз на порі бузина. Бузина – це така квітка духм'яна. Її треба збирати саме ось так. Зібрали так. Поклали, висушили, а потім обтрусили. І оці квіти, немовби пряжене молоко, парне молоко. Колір такий, духм'яний такий запах. В той же час ця квітка лікує запалення всіх верхніх шляхів. Запалення недоліковане, легень, бронхіти, не допускає до бронхіальної астми, до астматичного бронхіту. Окрім того, ці квіти лікують сечостатеву систему, також лікують нирки, і виводять надлишки рідини, усуваючи її, щоб не був великий живіт, не були набряклі ноги, не висіли мішки під очима. Хоч іноді, правда, ті мішки, можливо, кажуть, для грошей треба, але це неправильно. Ось, і ця квітка допоможе усунути набряки на обличчі, на ногах. Одним словом, для серця, для судин вона також дуже гарна. Але у кожної четвертої людини є закріпи. Люди бідкаються, чим же їх усунути, ті закріпи. Кишківник лінивий, не працює, шукає сіну, шукає там різні засоби, пігулки, а вони ще більше погіршують стан кишківника, роблять його лінивим. Перистальтики такої кишківника нема і робляться закріпи. Так ось оце листячко, яке біля самої квіточки верхні. Треба його взяти, подрібнити. Ну, ось стільки. Оце вистачить на один раз, бо тут буде подрібненого листя столова ложка. Заварили склянкою окропу, настояли і випили вранці пів склянки і ввечері. І вже відчуваєш, як у животі кишківник уже починає працювати. Вже перистальтика почала, знаєте, так нормальна стала. І закріпи вже кудись поділися. Людина спокійно собі не забруднює свій організм застоями у кишківнику. Краще брати свіже листя чи краще можна свіже листя. І сушити? Але ж на зиму можна також висушити, тому що уже десь у липні, у серпні воно вже загрубіле листя, і воно вже не буде так допомагати. А оце молоде, зелене, бачите, воно не ушкоджене нічим. Його можна насушити і потім навіть у сухому вигляді столова ложка на склянку окропу. Повживали, і ось вам уже є результат, людина сама відчуває. Навіть до лікаря не треба бігти. Але ж, ну, звичайно, у нас в «Зеленій планеті» ми поради різні даємо, не лише даємо фітокомпозиції наші. Ви знаєте, ми зараз таку гарячу пору маємо, це я поважаючи наших відвідувачів, взагалі всіх людей. Я дуже люблю людей, особливо на Харківщині. Вона дала життя «Зеленій планеті», інститут
університет наш багато доклав зусиль, щоб у нас працювали провізори, щоб у нас провізори ставали лікарями, щоб вони поєднали офіційну медицину з народною медициною, були консультантами у здравницях земної «Зелена планета». І відтак поєдналась офіційна медицина з народною медициною. І я вклоняюсь завжди нашій першій столиці Україні, людям цим добрим, таким, знаєте, доброзичливим, гарним людям, які приходять і так приємно чути. Людина, знаєте, йде з такою насолодою розповісти, що їй допомогло. От сьогодні так багато наслухалось про те, що у того перестали там судоми в ногах корчити. От у когось там нормалізувався цукор, у когось нормалізувався тиск, перестало боліти серце, не паморочиться голова. Багато дуже. А в когось у попереку перестало боліти, бо ходила, каже, як кочерга. Я колись розповідала, що в мене мама була зігнута, а потім я подавала їй нечуй вітер волохатенький, підойму. Мама вирівнялась, і всі тепер питають, покажи нам ту траву. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемось і обов'язково покажемо. Ну, а нині, звичайно, жінки повинні ні в якому разі, а особливо чоловіки, якщо вони кохають жінок, якщо вони хочуть, щоб жінка була здоровою, життєрадісною, красивою, до 117,5 років, щоб вона була молодою, то вони біжать до липи. Ми іноді з вами говоримо про те, що вже відцвіло. Наприклад, сьогодні ми говоримо про акацію, яка вже відцвітає. А тут липа, вона на порі. Бачите, які пуп'янки гарні, приквітники білі, ось світлі такі пуп'янки. Ось-ось вона за день-два зацвіте. Липу треба збирати десь впродовж 10 днів. Вона квітує 10 днів. Але, на щастя, у нас липа є рання і липа пізня. 10 днів квітує рання липа, потім починає пізня. Тобто пізня краще сильніша. Треба назбирати оцих квіточок, духм'яних дуже, з приквітниками, насушити, але не збирати після дощу, щоб вони, не дай Бог, не потемніли, бо якщо вони потемніють, у них і запах буде вже неприємний, і вони вже не будуть такі цілющі. Отже, отак ось квіточки з цими приквітниками, ми їх висушуємо. Ну, якщо дощ, наприклад, вчора йшов, то сьогодні не треба збирати, треба збирати завтра, щоб все протряхло, висохло і дуже добре сохло. І чай із квітів липи ми даємо дітям. Коли дитина застудилась, коли в дитини є такі, знаєте, дитина відключається, епілепсія в дитини, коли нервова система у жінки та й в чоловіка дуже збуджена, коли поганий сон, коли якась дистонія, от кажуть, ветосудинна дистонія, тоді можна вживати липу. А чому я кажу, щоб чоловіки назбирали для жінок? Для того, щоб вони пили чай. Жінка повинна два рази на рік, десь перехідний період між весною і літом, і ближче туди до осені, попити чай. Взяти столову ложку подрібнених або квітів липи з приквітниками, заварити склянкою окропу або в чайничку, або просто в склянці, і пити чай. Додавати як заварку чая і пити такий чай двічі, тричі навіть на день. А те, що залишиться, нехай настоюється до ранку. А вранці там утвориться слиз. І ту слиз треба брати для того, щоб змащувати шкіру на обличчі. І вона буде такою, як я кажу, що чоловікам буде дуже подобатись те, що жінка виглядає молодою, гарною, без зморщок. Ніколи не скажеш жінці, скільки їй років, бо вона вживає чай із липи. По-перше, не буде припливів. І саме головне, іноді жінки бідкаються, що випадає волосся, а там, де воно не потрібне, на верхній губі, на бороді, на руках, на животі, росте волосся. Для того, щоб воно там не росло, а зміцнювалось волосся на голові і було гарним, то ми вживаємо чай із липи, бо там багато жіночого фітогормону. І вже по, як кажуть, мужському типу, по чоловічому типу, вже не буде оволосіння у жінки. І треба полоскати також волосся відваром квітів липи. Отже, бачите, і чай із липи, і змащувати обличчя, і полоскати волосся відваром липи. Це все для жінки, тому що липа – жіноче дерево, але воно схильне до чоловіків.
коли чоловік застудився, кашляє, коли температура, наприклад, коли треба йому пропотіти, то до липи додають малину, калину, напувають чоловіків, щоб вони були здорові. Бо жінка ж для кого повинна бути красивою, звичайно, для чоловіків. І ось так, ми не пропустимо ні в якому разі липу. Далі, у нас тепер цвіте вероніка. Вероніки є багато видів. Тепер цвіте вероніка лікарська. Вона росте в лісах, стелиться і квітує для того, щоб жінці нормалізувати всі органи. Бо коли опущений шлунок, збільшена печінка, опускаються органи у жінки, тоді може бути нетримання сечі, тобто жінка може часто мочитися в день, от, і біль внизу живота. Жінка почуває себе нездорово, тож ось тоді ми беремо вероніку, беремо підойму і додаємо ще манжетку обикновенну, тобто приворотень звичайний. І таким чином піднімаємо всі органи. Я знаю, що, можливо, шановні жінки, шановні наші глядачі, можливо, ви скажете, а де ж я піду шукати ту траву? А ви знаєте, що саме цим займаємось ми, зеленопланетяни, провізори, лікарі, ті, хто працює в зеленій планеті, травознаї, цілителі. Ми об'єднали всіх. Ось тепер ми маємо таку гарячу пору. Зранку до вечора ми в лузі, в лісі, на полі, в городі, на клумбах. Одним словом, ми збираємо трави, бо нам треба виготовити 157 фітокомпозицій. А для цього треба зібрати 578 рослин. 500 рослин, з яких складаються фітокомпозиції. І десь біля 80 рослин, які підсилюють дію цих рослин на людський організм. Бо наші ж, бачите, бабусі, вони вміли визначити, що допомагає людині вилікувати те чи інше захворювання. І також і називали трави. Підойма назвали от ту рослину, яка піднімає органи. Вероніка – також жіноча рослина, яка допомагає жінці бути здоровою. Далі – півонія. Півонія також заспокоює нервову систему і лікує навіть істерію. Якщо жінка, знаєте, буває так, що щитовидна залоза понижено працює, та ще і клімактеричний період, і жінка має припливи, в неї підвищується тиск, болить голова, виникають навіть такі, знаєте, нервові зриви, істерики, то ось тоді ми беремо півонію, корінь півонії, а можна навіть і квіти додавати до чаю. І пити чай для того, щоб була спокійна нервова система. Ну, у нас у зеленій планеті, я вам скажу, що все є. Ми поспішаємо зібрати всі рослини для того, щоб зробити фітокомпозиції, для того, щоб подарувати людям щастя. Бо найкраще і найбільш щаслива людина тоді, коли вона здорова. Отже, в зеленій планеті у нас працюють, як я сказала, і від офіційної медицини лікарі, які тривалий час працювали там, і народні цілителі. І ми консультуємо, ставимо діагноз, відшукуємо причину. Бо ми ж не лікуємо якийсь орган окремо, наприклад, так, як в офіційній медицині. Терапевти, кардіологи, пульмонологи, а ми просто цілителі, силою тіло і душу. Ми лікуємо людину, людський організм і саму людину. Тому консультації безкоштовні, діагностика безкоштовна. Я десь читала про те, що на УЗІ апаратурою визначають всі органи і системи у людини. І зараз не погоджуються деякі вчені про те, що так можна, що лікар повинен бути дуже приближений до людини, відчувати її, чути її, відчувати її все, і тіло, і душу. І таким чином зцілювати її. І ось у нас безкоштовна діагностика, бо людям треба допомагати. Ми працюємо не для того, щоб подати фітокомпозиції, а для того, щоб допомогти людям, щоб їх попередити від захворювання того чи іншого. Якщо вже людина захворіла, то дати їй раду, дати їй ті ліки і страв, і розповісти, що людина повинна вживати. Нині приходить дуже багато людей із хворим шлунком. Шлунок розтягнутий, їжа, потрапляючи туди, вже не перетравлюється, як треба, за 2-3 години. А вона там бродить гниє, і людина від тих токсинів настільки себе почуває погано. А печінка
також має вивести ті токсини, а вона сама хвора, знесилена, застій крові в печінці, вона вже не печінка, вона вже гниле озеро крові, як кажуть по народній медицині. І вона не може вивести ті токсини, бо очисна функція печінки понижена. Тож ось хто винуватий? Звичайно, господиня, яка подавала на стіл не ту їжу, яка потрібна для шлунка, для того, аби він працював нормально. Для того, щоб шлунок підсилити, не треба вживати вівсянку. Завжди нагадую про цю кашу. Мені іноді кажуть, та що вона тобі зробила, та вівсянка? Мені нічого. І тим, у кого підвищена кислотність, також добре. Але ж тим, у кого понижена кислотність, у кого не працює нормально шлунок, не перетравлюється їжа, вівсянка ще більше розтягує той шлунок. І тоді опускається все. І шлунок, і нирки, і дітородні органи у жінок. Тому я не раджу вживати всім вівсянку з гіпоацидними гастритами. А дітям? А треба вживати капусточку, або квашену, або свіжу. Цибульку додавати, кашку пшоняну треба варити і вживати, або ж ячмінну. Ячмінну крупу треба брати, а не геркулес. І таким чином налагодити функцію шлунка, бо від нього і від травної системи залежить на 85% імунітет людини. Тобто ті захисні сили, які захищають людину від хвороби, від тих пошестей, грипу, тих вірусних всяких захворювань. Звичайно, людина повинна мати сильний імунітет. Бо, як раніше говорили, якщо шлунок працює нормально, то людині не страшні хвороби. Вона навіть може йти і в калюжі напитися води, і їй не зашкодить. А нині нам все шкодить. Навіть та їжа, що подає господиня до столу, завжди вона може бути не такою, як треба для людини. І ось тому ми радимо людям дотримуватись тієї чи іншої дієти. Тим, у кого підвищений цукор, у кого понижено працює підшлункова залоза, початкова стадія цукрового діабету, ми радимо також дієту. От у нас є календарі, у нас є книжки у кожній здравниці. А здравниць земної «Зелена планета» в Харкові багато. По-перше, це Полтавський шлях 123, так як і завжди. Далі на Баженова 4. Також працює там наш провізор, корифей «Зеленої планети» і лікар Набока Юрій Маратович. Далі наша «Зелена планета» із Червоноармійської вулиці переїхала або перейшла просто, бо дуже недалеко, на Євгена Котляра 11. Євгена Котляра 11. Зараз там працює здравниця «Зелена планета», здравниця земної. І ще до послуг наших відвідувачів ще відкривається згодом, відкривається ще одна «Зелена планета» на Московському проспекті у ДК Дом культури «Хемс» на другому поверсі. Вона незабаром запрацює. Там також будуть консультації безкоштовні. Я думаю, що наші всі глядачі зуміють скористатися цим, бо ж ми дуже дбаємо, щоб, не дай Бог, не пропустити жодну рослину. А готуємо ми фітокомпозиції із такого зела, свіже, зібраного, нормального, щоб рослина нічого не втратила, щоб все потрапило до фітокомпозицій, аби вони допомагали людям. Саме про це дбають всі зеленопланетяни, а нас багато. 67 здравниць «Зелена планета земної» в Україні. І Харків, знаєте, найщедріший на «Зелену планету». То харків'янам, мабуть, найбільше пощастило. Тому я, знаєте, запрошувати, приходь лікуватись – це гріх великий, не можна казати. Але якщо людині потрібна допомога, то вона знає, куди прийти, щоб їй допомогли. Порадили щось, запропонували щось, розказали, як треба себе поводити, аби були здорові самі дорослі і діти. Бо ж, знаєте, найбільшу радість батькам, дідусям і бабусям приносять діти, які щебечуть, немов ті соловейки в хаті. І нехай вони будуть здорові. І всім нашим глядачам також хочеться порадити дружити з природою, бути збагачені духовно, не лінуватись, працювати і бути здоровими. Я дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні гостею програми «Відзеркалення» була Наталія Зимна, президент товариства «Зелена планета».
На все добре, бувайте здорові. Мене перебрали.